З настанням гарної погоди чимало краян прагнуть відпочити на природі. І в якості місця приємного проведення часу вибирають найближчий ліс. І все б нічого, якби опісля не залишала за собою купи сміття. Порожні пляшки, склянки, поліетиленові пакети та купа іншого непотребу аж ніяк не радує око в лісі. Люди, приємно провівши час, просто залишають сміття в лісі, не турбуючись про те, хто це прибиратиме. А зазвичай ці клопоти лягають на лісівників. Хоча останні, за їхніми словами, намагаються облаштувати для людей зони відпочинку – столики, лавочки. Ми робимо, стараємося, благоустрій робимо в лісі, щоб все було нормально, щоб людям було де посидіти, щоб відпочити. Все, що вимагається від людей, це прибрати за собою. Проте, як бачимо, більшості байдуже. І вони воліють, якщо не залишити непотріб, то спалити його. Як наслідок, також чимала шкода заподіяна лісу. Про такий інцидент ми вже розповідали у минулих випусках. І хоча в тому конкретному випадку причиною було спалення сухостою, зі слів лісівників, через бажання відпочивальників спалити за собою сміття, пожежі виникають не рідше. Як правило, ці пожежі відбуваються в суботні або в суботні вихідні дні, коли багато людей або відпочиває, або після роботи в суботу працюють на своїх земельних ділянках. Тож лісівники закликають не смітити і не спалювати непотріб у лісі. Щоб люди зрозуміли, що то вони роблять не для когось, вони роблять для себе. Що то повернеться бумерангом, будь-яка їхня діяльність. Зробили, ну, відпочили собі, там, поїли, забрали за собою все, захарили і на свалку додому чи де відвезли. Тут палити його нічого.